Привіт, друзі! Коли більшість українців чують слово Єгипет, в уяві одразу постають піраміди, верблюди та безкінечні шведські столи в готелях All Inclusive. Але повірте мені, справжнє серце цієї країни б'ється зовсім не там. Воно заховане у вузьких, запилених провулках Каїра, на рибних ринках Олександрії та на кухнях звичайних місцевих родин. Сьогодні ми зануримося у світ, де їжа – це релігія, ритуал і 5000 років історії в одній тарілці. Я покажу вам страви, які можуть бути отруйними, якщо їх неправильно приготувати. Розкажу, чому тут категорично не можна їсти лівою рукою і до чого тут взагалі ваше взуття. Приготуйте свої шлунки і рецептори. Погнали! Почнемо з бази. В Україні хліб – це святиня. У нас є прислів'я «хліб усьому голова». І ви знаєте, єгиптяни з нами абсолютно погодилися. Ось це айш баляді – традиційний єгипетський цільнозерновий хліб. Але найцікавіше тут у самій назві. Слово айш в єгипетському діалекті буквально перекладається як життя. Для місцевих це не просто додаток до супу чи гарніру. Це основа виживання. Ці коржики випікають мільйонами штук щодня. Вони порожні всередині, ніби кишенька. І знаєте що? Це ваш головний столовий прибор. Тут не дуже люблять виделки. Тут просто відриваєш шматок цього гарячого життя, зачерпуєш ти прямі боби фул мадамес, соус чи шматок м'яса і відправляєш до рота. До речі, держава тут жорстко контролює ціни на хліб і субсидує його, щоб навіть найбідніша людина ніколи не залишилася голодною. Шана до хліба тут абсолютна. А зараз ми перемістимося в центр Каїра. І перед нами буде кулінарна ікона Єгипту. Знайомтеся, це кошарі. Якщо ви не їли кошарі, ви не були в Єгипті. Звучить смішно, але це просто вуглеводна бомба, яка зведе вас з розуму. Дивіться, з чого воно складається. Шар рису, шар макаронів, спагетті, сочевиця, нут. Усе це засипається горою хрусткої ідеально засмаженої цибулі. Але магія криється в соусах. Густий, прямий томатний соус та дака. Неймовірно гострий мікс частику з оцтом та чилі. Я сидів в легендарному закладі Абу Тарек. Уявіть собі, він починався в 1930-х роках зі звичайного вуличного візка. А зараз має кілька поверхів і входить до топ-150 найлегендарніших ресторанів світу. І знаєте, що найкрутіше? Ця страва, яку нещодавно внесли до списку ЮНЕСКО як національне надбання Єгипту, насправді має індійське коріння. У 19 столітті сюди прийшли британські солдати і привезли індійську страву кічері. Єгиптяни подивилися, додали свої макарони, томати, щедро заправили це чесником і вийшов абсолютний шедевр вуличної їжі. Смакує просто фантастично. Кислувато, гостро, а цибуля хрумтить на зубах. Друзі, бути запрошеним на вечерю в єгипетський дім – це величезна честь. Але тут треба знати кілька жорстких правил. Правило перше і найголовніше. Ніколи не їжте лівою рукою. В ісламській культурі ліва рука використовується для, скажімо так, особистої гігієни в ванній кімнаті. Вона вважається нечистою. Тому брати хліб, передавати страви, пити чай і тим паче їсти тільки правою рукою. Навіть якщо ви лівша, доведеться перевчитися. Правило друге. Якщо українські мами завжди вчили нас «з'їж усе до останньої крихти, щоб тарілка була чиста», то тут це не працює. Якщо ви вилежите тарілку до блиску, господар засмутиться. Для нього це сигнал. «Ой, мій гість залишився голодним, я приготував замало їжі».
Щоб показати свою повагу і підкреслити щедрість господаря, обов'язково залиште на тарілці хоча б маленький шматочок. Це такий мовчазний комплімент. Дякую, їжі було так багато, що я ледь не луснув. А тепер подивіться на це. Це ще одна крута місцева фішка. Забобони. В Єгипті вважається страшенним гріхом і поганим знаком залишити взуття перевернутим підошвою до неба. Типу це образа богів. Якщо єгиптянин бачить перевернутий капець, у нього буквально спрацьовує сирена в голові. Він кине все і побіжить його перевертати, щоб не накликати в дім біду. А ще вони, як і ми, вірять у розсипану сіль. Якщо розсипав, треба кинути дрібку через ліве плече прямо в очі дияволу. Так, а тепер про екстремальне. Ви всі знаєте і любите нашу українську тараньку. Солона, сушена рибка. А тепер познайомтеся з її єгипетським дідусем. Це фесіх. Фесіх – це кефаль, яку сушать на сонці, а потім засипають сіллю і витримують у бочках цілих 45 днів. Запах, скажімо так, він збиває з ніг. Але для єгиптян це святиня. Цю страву їдять вже понад 5000 років. Ще фараони вірили, що ця солона риба приносить родючість. Сьогодні її масово їдять на весняне свято Шам-ель-Несім. Причому всі, і мусульмани, і християни. До речі, разом з цією рибою вони обов'язково їдять зелену цибулю і фарбують варені яйця. Так, єгипетські писанки, яким 1000 років. Але є один нюанс. Процес ферментації настільки жорсткий, що якщо кухар, якого називають фасахані, зробить помилку, рибою можна отруїтися намертво. Ботулізм. Щороку Міністерство охорони здоров'я випускає попередження. Обережно фесіх. Але людей це не зупиняє. Ризикнете? Я їв цю рибу. Це дуже солоно, дуже різко. Текстура, як у вершкового масла. Смакує цікаво, але наша таранька мені якось ближче і безпечніше. А якщо в родині свято, наприклад, народилася дитина, єгиптяни влаштовують обряд себу. Це відбувається на 7-й день після народження. Ритуал просто зносить дар своєю символікою. Дитину кладуть у сито. Це символ борошна і майбутнього багатства. І починають легенько трусити. При цьому бабусі беруть металеві товкачі і починають гучно бити ними в ступки прямо біля вух дитини. Нащо? Щоб маля звикло до шуму світу і виросло сміливим. А в цей час молодій мамі і всім гостям наливають ось це. Це мугат. Густий, як кисіль, дуже солодкий напій з топленого вершкового масла, пажитнику, куркуми, імбиру та горіхів. Він вважається цілющим еліксиром, який відновлює сили мамам і допомагає їй після пологів. Смак дуже пряний, солодкий і зігріваючий. Ми покидаємо задушливий Каїр і переміщуємося на північ, до узбережжя Середземного моря. Це Олександрія. Місто засноване самим Олександром Македонським. Тут зовсім інший вайб. Тут відчувається вплив Греції, Італії, Європи. І кухня тут відповідна. В районі Бахарі біля порту готують найкращі морепродукти країни. Але головний король місцевого стрітфуду – це Олександрійська печінка або кебда ескандарані. Яловичу печінку ріжуть найтоншими смужками і кидають на розпечену сковорідку з неймовірною кількістю часнику, гострого перцю та кумину. Потім це все пакують у свіжу м'яку булочку і заливають соусом тахіні. Це просто відвал всього. Гостро, соковито, ароматно. І на завершення про чай. Його тут п'ють літрами. Зранку, вдень, вночі, у спеку плюс 40. Але запам'ятайте головне правило єгипетського чаювання. Ніколи не наливайте чай самі собі. Це вважається вкрай невихованим.
ви повинні стежити за чашкою свого сусіда. Як тільки вона спорожніла наполовину, ви берете чайник і підливаєте йому. А якщо ви самі хочете ще чаю, ви просто підливаєте трохи своєму сусіду, і він зрозуміє натяк та доливає вам. Це така мовчазна гра у повагу і турботу про ближнього. Ось ці рецепти від кошари до могату століттями передавалися від матері до доньки просто на словах. Але часи змінюються. Сьогодні єгипетські бабусі скидають рецепти онукам у WhatsApp, а молоді шеф-кухарі збирають мільйони переглядів у TikTok, перетворюючи жирні традиційні страви на корисний фітнес-фуд, зберігаючи при цьому автентичний смак. Єгипет – це країна, яка живе між глибокою давниною та швидким сучасним світом. І їхня кухня – це найкращий спосіб зрозуміти цю неймовірну націю. Друзі, якщо вам сподобалася ця мандрівка, обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски з найвіддаленіших куточків планети. Пишіть у коментарях, чи ризикнули б ви спробувати фесіх. З вами був Віктор і канал Свідомі Мандри. До нових зустрічей! І, як кажуть в Єгипті, перед їжею – сахтейн.